Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Позиція». Сьогодні маємо можливість поспілкуватися із політологом Петром Олещуком. Вітаю вас, Петре. Доброго дня. Петре, 25-та річниця незалежності України і День державного прапора сьогодні відзначає вся країна. На вашу думку, символізм державних символів, так? Наскільки він змінюється в сприйнятті українців, як ви думаєте? Ну, безперечно, змінюється, тому що раніше, все ж таки, до того, як незалежність України безпосередньо сприймалася як щось, ви знаєте, таке подароване, те, що Україні, як то кажуть, дісталося внаслідок чиєїсь ласки, то відповідно символіка сприймалася трохи по-іншому. Зараз символіка сприймається саме у контексті боротьби за незалежність, як щось виборене. І, відповідно, прапор – це вже не просто прапор. Я думаю, що багатьох асоціюється це одразу із простріленим прапором на фронті або, знову ж таки, скривавленим прапором на Майдані. Тому, безперечно, відчуття символіки трохи змінюються. Але цей процес, він не миттєвий, тому що символи, вони завжди відображають суспільну свідомість. І наскільки змінюється суспільна свідомість, наскільки змінюється і сприйняття символів. Проведення військових парадів, наскільки сьогодні це є символічно, тому що, за словами Петра Порошенка, який сьогодні зробив промову під час церемонії вшанування українського прапора, він сказав, що ми повинні показати всьому світу, що українські збройні сили, вони змінюються, і змінюються на краще. Ми посилили свою обороноздатність, але ви бачите, що зараз і активно в соціальних мережах пише, що коли на фронті війна, то, мабуть, і військових парадів не треба проводити. Як ви це сприймаєте? Чи треба демонструвати свою силу і потужність? Ну, питання, знову ж таки, неоднозначне, і я чесно скажу, що в мене немає якоїсь однозначної відповіді на це досить складне питання. Єдине, що можу сказати, що все ж таки проводилися паради і під час військових дій неодноразово, і в багатьох країнах світу вони проводяться. Питання в тому, мабуть, що ми не стільки повинні демонструвати якусь міць, скільки безпосередньо бажання і волю зберігати своє існування і зберігати безпосередньо, продовжувати цю боротьбу в цій ситуації. Тому що так або інакше, паради і будь-які інші мілітарні символи, вони демонструють все ж таки волю до боротьби. Я думаю, що це, мабуть, найважливіше, що може і має продемонструвати парад саме конкретно в цій ситуації. Відносно ще декілька заяв прозвучали напередодні. От відбувся захід, нарада послів у Міністерстві закордонних справ, і був присутній там голова Верховної Ради і перший заступник голови Верховної Ради України. Були заяви з приводу агресії Російської Федерації, за словами Андрія Парубія, що ціль Путіна не Україна, а ціль, ну, вона заходить навіть далі. Далі, навіть от, країни Прибалтики. Це наступне. Як, на вашу думку, Україна може зупинити агресію Путіна? Тому що були заяви з приводу летального озброєння так само. Ну, знаєте, коли нас говорять про якісь агресивні плани Росії, то, як на мене, 90% цього – це безпосередня продукт самої російської пропаганди, тому що їм досить вигідно поширювати думку про те, що вони несуть загрозу всьому світу. І, знаєте, це така досить зручна позиція будь-яких перемовин – висувати якісь абсолютно нереалістичні проекти і плани, щоб потім, як то кажуть, змиритися на чомусь меншому за своїм масштабом. Якщо ми подивимося і проаналізуємо більш ретельно характер російської агресії, ми побачимо, що агресія, вона була можлива лише там, де самі держави, проти яких ця агресія була здійснена, були ослаблені, були вражені внутрішніми суперечностями і де діяла потужна російська агентура. Тобто, наприклад, з великим рахунком, Росія ж ні Крим, ні Донецьк, ні Луганськ не захопила. Це була відповідна спецоперація, проведена в тому числі за участі співробітників українських спецслужб, знову ж таки, українських військовослужбовців, які перейшли на бік окупанта. А там, де цього не відбувається, там безпосередньо і Росія особливо не просувається, тому що вони все ж таки більшою мірою орієнтуються на проведення спецоперацій, а не якихось військових дій, які використовуються швидше як доповнення до перших. Тому єдиний спосіб зупинити Росію – це зменшення рівня корумпованості української державності, зменшення рівня корумпованості спецслужб, армії, знову ж таки, придушення будь-яких проявів російської агентури – це найкраща відповідь. Тому що якщо не буде можливості для того, аби впливати на Україну зсередини для Росії, то я думаю, що вони будуть шукати якісь шляхи для виходу із нинішньої ситуації. Ну, а якщо Україна просто виглядає як такий собі достиглий, зрілий плод, який от буквально тільки протягни руку і схопи,
то безперечно це саме по собі виступає в якості провокації такої собі своєрідної російської агресії. Як ви вважаєте, наскільки питання летального озброєння для України воно виглядає пріоритетом? Тому що голова Верховної Ради України Парубій каже, що це важливо для того, щоб зупинити агресію саме в Україні, щоб агресія не пішла в Прибалтику. Була заява посла України в Сполучених Штатах Америки Валерія Чала, який сказав, що невдовзі Україна отримає військову допомогу від Сполучених Штатів Америки. Щоправда, чи це летальне, чи не летальне озброєння, посол не уточнив. Тим не менш, озброєння як інструмент боротьби з агресією – це важливо чи ні? Озброєння як фактор боротьби з агресією має насправді два аспекти. Перший з цих аспектів – це безпосередньо сама по собі зброя, хоча не можна її як недооцінювати, так і переоцінювати. Необхідно розуміти, що в Україні досить багато своїх власних розробок, і Україна їх може цілком використовувати. Але зброя сама по собі, вона, окрім того, що виконує безпосередньо свої військові функції, вона виконує ще й ряд функцій, пов'язаних із певним символічним і, я б навіть сказав так, геополітичним виміром. Що я маю на увазі? Наприклад, якщо Сполучені Штати ухвалюють рішення про підтримку зброєю тієї або іншій країні, це де-факто означає визнання цієї країни в якості союзника Сполучених Штатів. І відповідно, Сполучені Штати вже не можуть ставитися до цієї країни як раніше. Вони не можуть, так би мовити, зневажати її долею, тому що якщо, наприклад, уряд Сполучених Штатів надає підтримку зброєю певній країні, а вона потім зазнає якоїсь поразки, це фактично звучить як поразка уряду Сполучених Штатів. І, чесно кажучи, я думаю, що це основна причина, чому Сполучені Штати так підкреслюють, що ми не надаємо підтримку летальною зброєю, ми надаємо підтримку лише нелетальною зброєю для того, щоб максимально на цьому етапі дистанціюватися від конфлікту. Тому я думаю, що до кінця каденції президента Обами ситуація принципово не зміниться, ну а далі вже буде залежати від багатьох різних факторів, але в будь-якому випадку зараз це прогнозувати досить важко. Як на вашу думку повернути питання військової агресії в Україні на порядок денний в світових організаціях. Зокрема, знову ж таки, повертаючись до наради послів, посол Єльченко, це посол України в Організації Об'єднаних Націй, сказав, що Україна – це не пріоритет зараз на порядку денному, тому що об'єктивно, за його словами, зараз військові конфлікти в Африці – це питання номер один, які розглядають на засіданні Радбесу ООН. Тобто, що треба робити нам, українцям, можливо, за допомогою дипломатичних місій, щоб привернути і повернути увагу до України? Ну, справді, і тут, в принципі, як би це цинічно не звучало, є певні об'єктивні причини, чому, наприклад, конфлікт у Сирії зараз перебуває в об'єктиві уваги всього світу, і, зокрема, країн Європи. Тому що це їх безпосередньо стосується, тому що кожен день конфлікту у Сирії означає тисячі і тисячі біженців, які, зрештою, можуть опинитися в країнах Європи. І, м'яко кажучи, європейці не надто дуже, як то кажуть, радісно вітають цю звістку. А оскільки безпосередньо Україна такої загрози на даному етапі не несе, то вона залишається на периферії для європейських та американських країн. І, мабуть, це досить справедливо. Ну і, чесно кажучи, я думаю, ніхто би в світі і в Україні не хотів би, аби Україна повернулася, як то кажуть, на перші шпальти європейських газет в тому вигляді, в якому, наприклад, там зараз знаходиться Сирія. Але Україна справді повинна дипломатичними шляхами повертати до себе увагу, привертати до себе увагу. Тут варто нагадати вчорашню прес-конференцію генпрокурора, де було висунуто підозру, точніше оголошено про те, що прокуратура висунута підозру для 18 представників російської правлячої еліти, які обвинувачуються у збройній агресії проти України. Я думаю, що цю тему треба розкручувати, треба про це нагадувати. Треба постійно нагадувати про ситуацію в окупованих територіях, нагадувати про те, що Росія сама пішла на денонсацію фактично мінських домовленостей, коли вийшла із переговорів у нормандському форматі. Про це все необхідно постійно нагадувати, що в даній ситуації саме Росія виступає агресором, причому не просто агресором, а агресором, який не хоче і принципово відкидає будь-які шляхи для того, аби якимось чином цю ситуацію мирно врегулювати. І я думаю, що українській стороні, українським дипломатам, послам треба більш якось ретельно на цьому наголошувати постійно за будь-якої нагоди, принаймні можливості, засоби для цього, як на мене, всі є. Повертаючись про партнерів України в Європі, Польща, і знову ж таки була заява Андрія Дещиці, це посол України в Польщі, він сказав, що Верховна Рада повинна відреагувати на рішення Сейму Польщі відносно геноциду поляків, відносно Волинської трагедії. Вони визнали, що це був геноцид,
Чи має бути дзеркальним, на вашу думку, рішення парламенту? І якщо так, то до чого це може призвести? До напруги в стосунках? Ну, я не думаю, що дзеркальна відповідь в цій конкретній ситуації, вона комусь щось принесе, хоча, я думаю, у нас знайдуться політики, які будуть намагатися використовувати цю тему заради своїх інтересів. Ми повинні зрозуміти, що так або інакше у нас є певні спільні з Польщею інтереси, і так або інакше, як би ми один до одного не ставилися, все одно ці інтереси вони повинні домінувати, тому що в сучасному світі перемагає і виживає більш прагматичний. Відповідно, відповідь, знову ж таки, на всі ці закиди з боку Польщі, вони не можуть бути симетричні, вони мають бути асиметричні. І, зокрема, я обстоював цю думку неодноразово, що відповідь може бути асиметрична, наприклад, закликати Польщу і відповідні польські законодавчі органи, наприклад, до спільного засудження геноциду усіх народів, які перебували в рамках, так би мовити, колишньої російської зони впливу, радянської зони впливу. І справді ми можемо знайти приклади систематичного винищення як українського народу, так і польського народу, зокрема в 30-ті роки на території радянської України. Тобто заява має бути, але це не рішення про визнання геноциду. Я не думаю, що нам треба переходити безпосередньо в формат «сам дурень». А, тобто ми таким чином можемо сперечатися нескінченну кількість часу, і жодного об'єктивного, продуктивного результату це не принесе, і нам треба шукати якісь виходи з цієї ситуації, в яку, за великим рахунком, нас загнала російська агентура, яка досить кваліфікована та непогано працює в інформаційному просторі останній час. А, от згадаємо, як то кажуть, уже навіть не такий найрозумніший колишній український депутат Царьов, він про Волинську різню знав набагато раніше, ніж депутати польського Сейму. І це, мабуть, вказує на те, звідки, як то кажуть, вітер дує в цій конкретній ситуації. Тому нам не треба грати за російськими правилами і не треба вдаватися у якийсь такий симетричний обмін взаємними образами. От ви задали відносно підозри для 18 високопосадовців Російської Федерації, які були причетні до анексії Криму, які спровокували військові дії на Донбасі. Ці підозри, зрозуміло, що Генеральна прокуратура має готуватися юридично до можливого якогось міжнародного трибуналу, але тим не менше, як це сприйматимуть в Росії? Серйозно чи, можливо, з посмішкою? І як це юридично виглядає на практиці? До чого це може призвести? Тут один такий цікавий момент. Вони висловили підозру щодо 18, так би мовити, генералів, міністра і інших, так би мовити, діячів політичних, але не висунули обвинувачення проти Путіна і Медведєва, тобто людей, які безпосередньо це все запланували і розробили. Тому що ясно, що генерали, вони самі цього всього не придумали, вони лише виконували певні конкретні накази від Верховного Головнокомандувача. А тому в будь-якому випадку процес без того, аби зачіпати вище російське керівництво, він не виглядає до кінця послідовним. Тому я думаю, що реакція Росії, вона буде прогнозованою, тобто, знову ж таки, вони будуть намагатися перевести це у площину власних обвинувачень. Але ми повинні розуміти, що в будь-якому випадку без того, аби визнати факт російської агресії на рівні, принаймні, українського законодавства, ми не можемо вимагати чогось на рівні якогось міжнародного права. Тобто, поки ми не засудимо ці всі дії на рівні українського суду, до якихось міжнародних судів звертатися, мабуть, не дуже корисно і перспективно. Стосовно трибуналів, чесно кажучи, в якісь трибунали я не вірю, тому що трибунали організовують переможці у війні. Тобто треба, щоб створилася якась коаліція, яка би перемогла Росію в війні і потім влаштовувала трибунали, чого, чесно кажучи, я думаю, не буде. Але якісь, знову ж таки, певні господарські майнові позови в цій ситуації, вони виглядають цілком перспективні. Якщо ми, наприклад, доведемо на рівні суду факт російської агресії, ми потім можемо звертатися до будь-яких міжнародних судів щодо, наприклад, компенсації українських видатків, щодо арешту російської власності, і це може бути достатньо ефективний механізм тиску на Росію. Тобто це можуть бути арешти об'єктів нерухомості? Будь-чого. Об'єктів нерухомості, літаків, знову ж таки, кораблів. Ми пам'ятаємо, як одна швейцарська компанія через борги російського уряду арештовувала будь-яку російську власність в усіх портах, і це був достатньо гучний скандал 90-ті роки. Тобто, і при тому там мова йшла буквально про сотні мільйонів доларів. Тут мова йде про десятки мільярдів доларів, це щонайменше. І Україна цілком має всі підстави вимагати компенсації. А хто може оцінити об'єктивно, скільки збитків нанесла агресія Російської Федерації для України?
Повністю об'єктивно оцінити ці збитки ніхто не може. Тому що тут, крім безпосередніх прямих збитків, є ще й різноманітні форми непрямих збитків. Але ми можемо об'єктивно, наприклад, оцінити певні матеріальні активи. Чорноморнафтогаз, наприклад, який фактично було вкрадено в Україні. Ці самі бурові платформи, кораблі, будівля Донецького аеропорту. Ну, це все має цілком конкретну вартість. І ну, причому вартість порахована. Ви ж бачите, що навіть картини, які вивезли з музеїв, які були на території Криму, до Російської Федерації, вони кажуть, що це їхня історична власність, нікому не повертати не збирається. А питання не в тому, що повертати. Питання в тому, що, знову ж таки, довести це все в суді, потім подати позов щодо проти Росії в якомусь-небудь там суді Бельгії, чи наприклад, в лондонському суді, і, наприклад, арештувати квартиру Абрамовича. З позицій британського правосуддя, тут немає ніяких особливих проблем і суперечностей. Це можна зробити. Звичайно, не швидко. Звичайно, що може бути це невигідно, тому що судові видатки можуть бути більші, ніж власність, яку ми можемо, так би мовити, затребувати. Але це робити можна. І це робити треба, тому що, зрештою, це, як на мене, буде найефективніший механізм тиску на Росію, тому що так або інакше, все російське керівництво, воно має нерухомість за кордоном. Якщо не вони самі, то їх діти, родичі, племінники і тому подібне. І якщо ми справді зачепимо цю сферу, цю проблему, це може бути досить ефективний тиск для того, щоб примусити, зрештою, Росію сісти за стіл перемовин. От ще одне важливе питання. Система електронного декларування, яка, за словами окремих експертів, безпосередньо пов'язана із отриманням Україною безвізового режиму, із отриманням Україною чергового траншу Міжнародного валютного фонду, зрозуміло, що з 15 серпня вона не запрацювала без відповідної сертифікації. Але керівники і НАЗК, і Держслужби зв'язку домовилися, що вона запрацює з захистом з 1 вересня. І ось знову виникла історія із зламаною декларацією. Чи варто зараз, на вашу думку, роздмухувати цю історію з зламаною декларацією? Чи треба чекати 1 вересня, коли, як нам пообіцяли, ця система запрацює? Ну, ми повинні розуміти, що справді система електронного декларування – це достатньо така серйозна заноза для багатьох українських політиків, державних діячів. І ми бачили, що ця система, вона з одного боку достатньо серйозно лобіюється нашими західними партнерами, але з іншого боку з перших днів зустрічає достатньо серйозний опір з боку безпосередньо української бюрократії. Тому що їм, м'яко кажучи, ця ідея не сильно подобається, тому ми зустрічаємося, знову ж таки, з перших днів із достатньо серйозним саботажем. Ми пам'ятаємо, як, наприклад, намагалися сховати відмову від електронного декларування там в абсолютно лівих, як то кажуть, нормативно-правових актах, які ухвалювала Верховна Рада. Тобто ми повинні бути готові до того, що система електронного декларування буде зустрічатися із дуже серйозним саботажем протягом усього періоду свого існування. Тобто це не перший скандал і не останній скандал, дуже далеко не останній скандал. Будуть іще нові скандали. І будуть намагатися дискредитувати цю систему, будуть намагатися пропихнути ідею про те, що її необхідно скасувати, чого, безперечно, робити не треба. Будь-які недоопрацювання, вони повинні бути виправлені, але сама по собі система, вона повинна запрацювати, і я думаю, що вона буде працювати, тому що просто, якщо вона не буде запущена, то з нами ніхто у світі розмовляти не буде, і це може мати достатньо серйозні негативні наслідки для України. Але протягом двох місяців ми знаємо, що українські народні депутати і міністри, заступники міністрів, всі люди, які мають державний ранг, вони повинні подати цю декларацію. Чи вистачить часу для того, щоб освоїти методику, тому що там, на відміну від паперового вигляду, яка в обсязі там декілька сторінок, то електронна декларація – це близько 30 сторінок, аркушів, на яких ти повинен вказати, яка сума готівки в тебе вдома перебуває. А якщо костюм, скажімо, вартості понад 6 тисяч гривень, ти повинен теж його задекларувати. Ти повинен задекларувати всі свої покупки, які були в минулих роках. Тобто ця методика, як ви думаєте, суто технічно, вона не вплине на терміни подання декларацій? Ясно. Ну, що я можу сказати? Якщо комусь дуже важко працювати міністром, я думаю, він цілком може піти, там, сільське господарство або народне виробництво, там, промисловість, раду
прийме цю людину до себе, і він там цілком зможе себе знайти, якщо дуже важко працювати міністром, а йому на місці хтось знайдеться, який все ж таки зможе заповнити цю декларацію, яка, безперечно, ну, можливо, і не до кінця проста в заповненні, але все ж таки я вивчав цю ситуацію. Вона, мабуть, не надто важча, наприклад, за декларацію, яку заповнюють ці кандидати під час балотування на різноманітні виборні посади. Там теж треба дуже багато чого згадувати, причому робити це вручну, в паперовому вигляді. Але електронна декларація, вона, окрім того, що вона суттєво спрощує заповнення внаслідок того, що вона в електронному вигляді, вона ще, крім того, дозволяє виправлення. Тобто там можуть бути здійснені виправлення у випадку, наприклад, яких-небудь технічних помилок під час заповнення. Тобто там, насправді, окрім того, що вона несе у собі певні проблеми і складності, вона несе, окрім того, для себе іще і цілу низку певних переваг. Тому я думаю, що зрештою наші шановні народні обранці, політики, які так, наприклад, в Верховній Раді радо демонструють високий рівень володіння різноманітними гаджетами, і я думаю, вони освоюють ці електронні декларації, так або інакше, або самі, або з допомогою певних людей. Але я думаю, тут головне лише бажання. А всі ці історії про те, що там важко заповнювати, неможливо заповнити, вони породжуються безпосередньо от на рівні цього самого саботажу, тому що, зрештою, ніхто не хоче показати свої реальні доходи, і свої реальні статки, і свою реальну власність. І це ми повинні розуміти. Зрозуміло. Дякую вам за розмову. Глядачам нагадую, що ми спілкувалися із політологом Петром Олещуком. Залишайтеся з нами на все добре.